Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди». Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах. Ці дні готують нас уже до празника Воздвиження Чесного Христа. Цю суботу, яка заповідає велике свято, ми маємо неначе таких 9 днів, розділених самим святкуванням Воздвиження Чесного Христа. Бо в літургійному календарі ми маємо суботу і неділю перед Воздвиженням Чесного Христа і суботу і неділю після Воздвиження Чесного Христа. І між цими, власне, днями, особливими днями, ми маємо сам праздник Воздвиження. Отже, йдеться про, як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, про любов. Хто має примат, першість у нашій любові? Кого ми насправді любимо? Одна із святих, свята Бернадета Субіру, коли пішла до свого пароха, просила від імені Марії молитися за тих, хто полюбили гріх. І це дивувало пароха, тому що зазвичай ми кажемо «робить гріх», «робить зло». Але насправді, перш ніж робити, людина любить. Отже, сьогодні в Євангелії Ісус нас запитує про нашу любов. Хто має першість в нашому серці? Чи Бог є для нас на першому місці? Чи заради Нього готові втратити наше життя, віддати наше життя? Чи заради Нього готові трудитися? І справді Ісус, як каже в Євангеліях, в усьому нам дав приклад, що означає вибирати Отця. Вірність Отцеві і вірність волі Божій. Сьогодні в Євангелії ми чуємо такі 2 приклади особливі, тобто любов до батьків, батьків до своїх дітей і дітей до своїх батьків. Але навіть над цією любов'ю першість є любов Божа, Бога, який сотворив, покликав до життя, а також дав нас одні одним як дар Його присутності, Його милосердя. І від цієї відносин Ісус відразу переходить до іншого, за життя, тобто повертається до самої людини, до нас самих. Чим є для тебе твоє життя? Чи для чого ти твоє життя, власне, розтрачаєш? На кому світить твоє життя? Для кого воно є радістю? І якою радістю? І тоді 3-й момент у сьогоднішньому Євангелії. Ісус каже, що той, хто обирає Ісуса, будь-яку річ, яку робить для когось, вона йому не буде забута. Тому що той інший, той, хто є поруч нас, добро, яке робимо. Не йдеться тут бути добрими, але робити добро. Добро, яке робимо, є завжди добром, яким ми вчинили для Нього самого. Господи Ісусе, зціли нас з нашого лицемірства і нашого егоїзму. Навчи нас бути для інших. Навчи нас від Тебе взяти на щодень наш хрест і йти за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.